почну свою доповідь. Основним узагальнюючим показником, який є при визначенні комплексної оцінки економічного розвитку області, це валовий регіональний продукт. Відповідно, валовий регіональний продукт – це той показник, за яким наша область посідає 7 місце серед всіх областей країни, і він за останніми статданами становив 187,4 мільярда гривень. І в загальному обсязі валовий регіональний продукт по Україні від нашої області складає 4,7%. А от за показником валовий регіональний продукт у розрахунку на одну особу, наша область у 9-й рік поспіль посідає перше місце.